Доброе утро, Полтава. Здравствуй, Украина. Сегодня кофе за счет Франсуа пьем в кафе Франсуа. Александр Золотухин, это мой фейсбук-друг. Вы занимаетесь, он интересный клуб организовал. Давайте вы расскажете немножко о своем клубе. Поздоровайтесь для начала. Доброго дня, шановні співгородяни, шановні земляки. Щодо того, що я організував клуб, це дискусійний клуб «Полтава», і основна мета – це проведення дискусії. Але от чому воно названо «дискусійний клуб»? Фактично, ну це ж назва, форма. Ми могли б назвати, що це і не дискусійний клуб, що це там коло любителів гнути своє, там, чи коло там, чи громада, громада говорящих, там, чи ще як-то. Ми можемо назвати це будь-яким словом. Але яка суть в цьому закрита? А суть, вона розуміється в концепції. До цього клубу придумана концепція. І цей клуб, ще хочу сказати, це не організація, не мав не там свого офісу, свого там всіх інших там реквізитів, печатки. Це віртуальне співтовариство людей, які дискутують. От мета сформульована так, що це задоволення своєї природної потреби в дискутуванні. Кожен хоче висловитися по якомусь предмету. Придбання навичок шанобливого і дбайливого відношення до навколишнього світу, який не завжди те, що тобі хочеться. Тому що кожен з нас гне своє, а друга людина гне своє. І треба ж розуміти, що якщо ви будете гнути своє, то ви перегнете палку, і потрібно ж якось домовлятися. Іскати баланс все одно. Так, да, потрібно шукати баланс. Це ж все елементи мети, я розказую. Ну і розвага, цікаве проведення часу. І нарешті отримання всебічних думок про предмет дискусії. Це так сформульована мета, і це викладено на фейсбук-каналі цього клубу. Отже, назва клуб – це просто форма, воно може бути названо інакше. А головне – це суть. Суть, ми дивимось концепцію клубу. От кілька елементів цієї концепції, і вони розкривають, що таке дискусійний клуб. Перший елемент – нічого нікому довести за допомогою аргументів неможливо в принципі. Залізних аргументів не існує. Тобто це потрібно зрозуміти. Аби були залізні аргументи, то на питання, чи є Бог, ми чітко дали відповідь. Але ж чому-то одні кажуть, що Бог є, і другі кажуть, що нема. І кожен начебто... Думаючі, давайте скажемо да, прямо. Нехай там і той, він думає, що він думаючий, що в нього залізні аргументи. І інша сторона також каже, що в неї залізні аргументи. Кожна сторона наведе аргументи, але кожна залишиться при своєму мнінні. Аргументи в будь-якій дискусії правильніше називати свідоцтвами, а не доказами на користь відповідної позиції. Ну що таке аргумент залізний? Це коли я сказав якийсь аргумент, то і ви повинні з цим згодитися, і я повинен згодитися. 22-4, железно. Да, залізний аргумент. Але, як правило, що нема таких залізних аргументів. Кожна сторона приводить якесь свідоцтво. Вона начебто це аргументує, а насправді вона просто виголошує свій емоційний посил. Так от наведи ти свій емоційний посил, а я свій емоційний посил. А вже той, хто збоку слухає, він свої додасть якісь емоційні посили і зробить свій виважену думку свою скаже. Наступний аргумент концепції. Кожна сторона дискусії, дискусант, віщає, а не переконує, виголошує, а не доводить. Аналогія. Віщав Христос, він не доводив, а тільки казав своє слово. Не потрібно нікому нічого доводити. От у вас є своя думка, аргументуйте, наведіть оці найменші елементи того, на підставі чого ви зробили цей висновок. І все, не треба нікому нічого доводити, не треба переконувати. Ну, я смотрел ваші репортажі об таких дискусіях, от інтересно, в принципі, ніхто не кричить, ніхто не шумить, ровно, спокійно виставляються якісь аргументи, ті чи інші. Правильно, не потрібно. Без конфлікту, без нічого. Не потрібно циркувати, не потрібно тут доводити, що ви там спокійно, беземоційно, ти провіщав, виголосив свої свідоцтва, і на цьому дискусія закінчена. Будь-яке питання, що дискутується, теза, завжди матиме свідоцтва як на користь тези, так і проти неї. Ну, от візьмемо навіть ті питання, які в Полтаві останнім часом гарячі такі. Наприклад, проблема мафів.
От одна сторона каже, мафи потрібно зносити, але це теза, вона має аргументи як за, так і проти. То перш ніж проголошувати, що потрібно зносити, треба якось аргументувати. А то жодної сторін, і та, яка мафи якби насаджує, і та, яка проти мафів, не наводила аргументи. А я, як пересічний полтавець, я не знаю, так це добре чи погано мафи. То я ж повинна якось... У вас була дискусія по мафам? Так, да, і дискусія була до того, як ця дискусія пройшла. Я не мав своєї думки. Після дискусії, коли сторони підготували аргументи, виголосили ці аргументи, картина зразу прояснилась. У мене зараз чітке уявлення про те, потрібні мафи. Ви можете поділитися своїм лічним мнінням? Моя особиста думка, яка заснована на цих аргументах, на цій дискусії, та, що мафи потрібні, їх потрібно якнайбільше. Але ця думка стосується тільки тієї ситуації, яка склалась на сьогоднішній день. Наприклад, ці самі аргументи в іншій ситуації зіграють по-іншому. Наприклад, якщо ми візьмемо інше місто, наприклад, Нью-Йорк ми беремо, і ми перенесемо на ті умови ці аргументи, там воно може зіграти по-іншому. Тобто будь-які аргументи треба пристосовувати під ситуацію. Сторони привели три аргумента. В одній ситуації більшу вагу матиме один аргумент, а в іншій ситуації інший аргумент. Тобто самі по собі аргументи не існують, вони в якійсь дискусії. Я знаю, у вас проходить якийсь підготовительний момент к дискусії, тобто опоненти, ви готуєтесь, ви изучаєте документи, ви изучаєте якісь нормативи, ви изучаєте бухгалтерію, може бути, економіку якусь, ну, економічну сторону питання. Я правильно розумію? Да, згідно концепції дискусії, кожна сторона, дискусійне ядро, так називаємо, вони повинні підготуватися, вивчити цей предмет дискусії, знайти інформацію будь-де, шукають література, інтернет, особисті якісь враження, особистий досвід. Вони повинні знайти найвагоміших три аргумента, найвагоміші на їх думку. І на підставі цих аргументів, найвагоміших, вони виголошують цей аргумент на користь позиції, яку захищають. Цель вашого клубу, виходить, по три аргумента з кожної сторони, або там по скільки? Це не ціль, це якби методика, тому що, знову-таки, як я читав, що людина не може в голові втримати більше трьох аргументів. Я читав, не може. Уже чотири вже не тримається, три ще можна держати. Тому це число три. От такі обмежені правила, тому що якщо не обмежити правилами, ми дискусію до кінця віків можемо продовжувати. Я вам скажу аргумент, ви знайдете в моєму аргументі якесь слабке місце і мені скажете, от поясни це, я почну пояснювати, в моєму поясненні ви знайдете ще слабке місце і знову ми мені питання. Я почну знову те питання, люди, а ви мені знову. Є свойства у них таке. Да, і насправді цьому немає кінця краю. Ми будемо Віками ми будемо спорити. Тому потрібно обмежити три аргументи, будь ласка. Кожен аргумент на півсторінки, не більше, ніж на півсторінки. Спробуй знайти найвагоміший. Це все, що від тебе треба. І потім ви показуєте це людям для того, щоб кожен чоловік віддільно для себе приймав рішення на основі того, що побачили. Загалом то аргументи готуються письмово. Кожна сторона думає там тиждень, може місяць думати над аргументом і знаходить і записує. Які дискусії у вас були значимі для міста? Ну, наприклад, про Льодовий палац. Дискусія, у вас є така дискусія? Про Льодовий палац, про мафи, про історичні будівлі, що зараз проблема, там кадетського корпусу. У вас віддільно про історичні будівлі, точніше, в общем про історичні будівлі, про історичні будівлі, тому що немає потреби кожну конкретну. Тут нам потрібно зрозуміти принцип загалом. Чи потрібно історичні будівлі зберігати, пам'ятки архітектури? Діло в тому, що я чому так спрашиваю, я вам об'ясню ситуацію. Дуже багато бачать кадетський корпус, дуже багато бачать Котляревський. І більшість забуває о Домі профсоюзів, який минулу зиму вже простояв без отоплення. І якщо люди дивляться узко, тобто на Котляревський, на кадетський корпус,
забыв о том, забыв весь механизм происходящего, и мы где-то еще можем чего-то не увидеть. То есть, ну, мне, я думаю, что это хорошо, что вы общую картину пытаетесь показать. Ну, дискуссия в такому форматі, вона не може вирішити питання. Вона не може дати прямо однозначної відповіді. Кожен свій висновок зробить. Дискуссия как маркер. Вона просто допоможе знайти аргументи, і кожна людина на підставі цих аргументів з глибин себе свої знайде аргументи, і своє розважливе рішення вона прийме, кожна людина. І наслідки цієї дискусії, вони до всіх історичних будівель якби приложимі. Ну, давайте далі по концепції. Да, ви звините, я увів. Завдання дискусантів – не доводити позицію, яку кожен захищає, а виголосити свідоцтво на користь своєї позиції. Дискусанти розуміють відносність свідоцтв аргументів, відсутність переваги одної позиції над іншою. Тож засвідчується вираження максимальної поваги один до одного, звертаючись один до одного з укліном і додаючи до імені «шановний». «Ти мені брат, і я тобі брат». І ніхто з нас не вищий один до одного. Чому це відео? Ми могли б писати і просто виставити текст. А чому відео? Щоб показати, ну, модель відносин між людьми, модель взаємної поваги, що не потрібно кричати, не потрібно доводити до бійок яких-то. Є в тебе думка? З укліном до свого опонента поклонися, скажи шановний і виголоси свою... Я вам скажу, мені це приємно слышать. Знаєте, виголоси свідоцтво своє. Даже сейчас от ви говорите на хорошому українському языке, да, я русскоговорящий, і от в такому же ключі ми працюємо з Тетяною Цирюльник. От 700 секунд наші, ми з нею по многим вопросам абсолютно смотрим по-разному на многие вещи. Но делаем то же, о чем говорите вы. Мы пытаемся показать обществу о том, что мы понимаем друг друга, начиная от языка, и готовы выслушать аргументы друг друга, не устраивая драк и боек. Это очень хорошо. Дальше, тому, то, чому відео? Тому і відео, щоб показати взаємну повагу один до одного. А якщо самі аргументи, їх можна прочитати в текстовому варіанті. Для того, щоб якнайбільше захистити свої особистості від можливого загострення дискусії, сторони виступають під дискусійними прізвищами, а не під своїми особистими іменами. Таким чином створюються два віртуальні дискусанти, які фактично ведуть дискусію. У мене прізвище Кіхот. Я як людина, як особистість, я тут, а Кіхот – ось Кіхот. У содискусанта мого, хто зі мною дискусує, дискусійне прізвище Аріель, а насправді ім'я Марина. Я само собою, Марина само собою, а Аріель і Кіхот, вони ведуть дискусію. Ага. І наші емоційні посили, вони не направлені один до одного. Я не дивлюсь на Марину, Марина не дивиться на мене. Це ведуть віртуальні дискусанти цю дискусію. Щоб якнайбільше уникнути ситуації можливого загострення дискусії, ми проти загострення, проти агресії, дискусанти не дивляться один на одного, а тільки прямо перед собою, звертаючись за дискусійними прізвищами до віртуальних дискусантів, а не особисто один до одного. Нам не потрібно емоцій, не потрібно агресії, не потрібно доводити власну правоту. Вийшли в сторону, ти мені брат, я тобі брат, шановний, наші віртуальні тут стоять, ми тут. Віртуальні спілкуються, ми виголосили аргументи і все. Ну, кстати, рекомендую відео посмотреть. Ізначально вас буде смущати. Дійсно, все відбувається крайне сухо, я скажу так. І це жорстко, без емоцій, без нічого. Крайне сухо – це свідомий вибір, чому так сухо, щоб не було цих емоцій, що ця дискусія тільки для людей, які хочуть розібратися в питанні, яким важливо не шоу. У нас і так цих шоу багато. Не бійки, не взаємні оскорблення, а яким важливі тільки аргументи. Сторони заздалегідь у письмовій формі готують свідоцтва на користь позиції, яку вони захищають. Під час очної дискусії завдання сторін якомога неемоційно виголосити, прочитати з аркуша ці свідоцтва. Завдання дискусії для дискусантів – розкласти предмет дискусії на дві сторони – на так і проти. Беземоційно, скупо і сухо, без щонайменшого тиску на слухачів, без використання різноманітних прийомчиків, публічних виступів, ораторських викрутасів. Нам не потрібно оці всі прикраси, як сторони прикрашають свою вимову. Беземоційно, скупо і сухо сказати аргументи. Нехай кожна людина, яка хоче розібратися, а не побачити шоу, вона послухає ці аргументи і сама прийме своє рішення. До цих аргументів вона додасть якісь свої аргументи.
І це допоможе їй зрозуміти цей предмет. Користь дискусії для слухачів – поглиблений розгляд дискусійного питання для винесення власного розсудливого рішення. Зваживши переваги і недоліки свідоцтв, аргументів кожної сторони, додавши до них власні свідоцтва, істину кожен слухач встановлює для себе сам. Девіз – спокій, повага, розсудливість. Оце я прочитав концепцію клубу, вона викладена в Фейсбук, в соцмережах. Так, як вона сформульована. Тому дискусійний клуб, коли я казав форма, названа дискусійний клуб. Але суть не в назві, суть в концепції. Суть в цьому віртуальному емоційному середовищі, в якому проходить дискусія, бесіда двох сторін. Я скажу своє мнение. До конца не успеваю мониторить, скрывать не буду. Но то, что я видел, и то, что я сегодня впервые в жизни с Александром встретился, скрывать не буду. Знакомы, слава богу, уже получается виртуально. Это очень значимо и очень необходимо для общества. Почему? Потому что у нас довольно часто мы видим и на сессиях эмоции. И эти эмоции перехлёстывают здравый рассудок довольно часто. Мы не получаем окончательную информацию. Мы даже видим часто, что депутаты голосуют в январе за арку все хором, кроме свободы. Я подчеркиваю, пацаны отстояли тогда свою позицию жестко. А потом в апреле месяце они решили передумать, что не может быть этого, ну как-то для таких людей. У Александра и в его проекте... Большое преимущество в том, что, еще раз подчеркиваю, сухо доносится информация и це свідомо, за и против. Це свідомо, свідомо. Щоб не було емоцій. Ніяких, без емоцій, да, без нічого. І повірте на слово, якщо ви хочете розібратися в тому чи іншому питанні, да, по поводу МАФів, наприклад, або старинних наших зданий, саме простое – це зайти дійсно к Александру на YouTube-канал, там, на Фейсбуці і посмотреть, потратить 10 минут, там 7-10 минут у вас. В середньому 7 хвилин. 7 минут. Для того, чтобы понять и услышать, и принять для себя решение. Для меня есть одно решение, я вижу, но я свои решения принимаю чаще всего по отдельным моментам. Да? Например, грибок возле ЦУМа, кофишка возле Златомиста. Но надо в общем и концептуально понимать и принимать решение, за что же воевать. А не просто так устраивать какой-то дебош, дебаты какие-то непонятные, без аргументов, без ничего. Я так решил. Я от некоторых общественных деятелей такое слышу. Я так думаю. Ну что толку, что ты думаешь? Ни одного аргумента-то не слышим в ответ. Ну от що стосується сесії, коли там, допустимо, про мафи, там, ніхто, ні, жодна сторона не сказала аргументи на користь своєї позиції. Одна каже, там, будувати мафи, да. Інша не будувати. Ні, так, а я... чому? Так, а мені, на яку мені сторону стати? Будувати їх чи ні? Потрібно ж пересічний громадянин на це. Потрібно ж розібратися. Так, коли ви вже проти мафів, наведіть аргументи. Ну, коли ви до кінця чесні, так ви наведіть аргументи і за, і проти. І потім вже на дві чаші весові звішуємо. Наприклад, да? Якщо ви опозиція, ви хочете зробити благо для міста. Наведіть, оце аргументи за, будь конструктивним. А ми оце аргументи і проти, але ми вважаємо, що от за, ну, проти вони більш вагоміші того. Розкажіть нам, докажіть своє. Коли ви докажете це своє, тоді за вами підуть там люди і буду стараться сносить там ті мафи. К сожалению, хотя депутаты городского уровня это не, в принципе, изначально не политическая должность, да, депутат городского уровня, но у нас все оно заполитизировано. И вот в этом политикуме, к сожалению, не хватает аргументации. И взагалі немає аргументации. Взагалі немає. Ну, я скромно сказал. Кидають емоційний такий клич. От, все, йдемо громити мафи. Так ви обґрунтуйте, потрібно її громити чи не громити. Це як приклад. Те саме стосується Льодового палацу. Потрібно його будувати чи ні? Прийняли там рішення на сесії і відразу пішла волна, що як це погано, без аргументації. Наведіть аргументи за і проти. І ми вже поміркуємо, потрібен він чи не потрібен. Это общество надо сегодня. К сожалению, перенасыщенность информации, чаще всего эмоциональной информации, без аргументов, без ничего, и вот они к чему приводят. Я думаю, это хорошо, что все-таки ваши передачи, они не такие длинные. То есть человек может позволить себе, любой человек, 10 минут
потратить на видео, услышать. А потом уже, да, перемещаясь там с места на место, анализировать то, что увидел и услышал. Это немало. І тут же ж сторони готують заздалегідь ці аргументи. Вони витрачають багато часу. Середня така нескладна дискусія близько тижня готується. Тобто тиждень, кожен день, сторони годину-дві шукають якусь інформацію, формулюють її. Тобто це довгий процес. І ці аргументи – це вже саме найвагоміше на думку цих сторін. Це не просто так, що сіли ми, все, що перше в голову взбрело, кожен сказав. Тобто це тут довгий підготовчий шлях до цього. Ну, це хорошо. І маєте щось ще сказати? Ну, загалом, все, що хотів, я сказав. Значить, смотрите, на моем, на моей странице «Полтавские тротуарные новини», начиная с 1 числа, я договорился с Александром, я буду выставлять дискуссии, то есть ссылочка будет на его YouTube-канал, вы будете это видеть. Рекомендую, очень рекомендую. Принимаю советы, когда по времени это лучше выставить. Но я думаю, что я по-своему приму решение. Заходите и смотрите. То, что я видел, это хорошо. И для себя определенные решения я все-таки принимаю. Ну что, все? Да. Всем удачного дня, всем пока-пока. До побачення.